наша організація з 2017 року відкрила одні з структурних своїх підрозділів – це притулок для жінок, які постраждали від домашнього насильства, який по сьогоднішній день також успішно функціонує, надає комплексні послуги жінкам та дітям, постраждалим від домашнього та гендерно-зумовного насильства. Однією з стратегічних цілей розвитку нашої організації, яка також зазначена в стратегічному плані нашої організації, це є питання протидії домашньому гендерно-зумовному насильству, яке ми посилюємо, масштабуємо на наступні роки, зокрема. На сьогоднішній день робота в питаннях протидії домашньому гендерно-зумовному насильству нашої організації проводиться постійно, комплексно, і 16 днів активізму проти насильства нам сьогодні дає можливість більшою мірою привернути увагу громадськості до проблем домашнього гендерно-зумовного насильства. На жаль, ми спостерігаємо сьогодні тенденцію до збільшення випадків проявів домашнього насильства. І в підтвердження того, що сказала пані Марина, кількість звернень, в тому числі на гарячу лінію нашого притулку, в кінці минулого і на початку вже поточного року суттєво збільшилася. Кількість жінок, які потрапляють до нас в притулок, в денний центр з призовою кімнатою, кількість їх значно зросла. Ми чітко розуміємо, що питання пов'язане в тому числі із військовими діями, із тими соціальними викликами, з якими сьогодні стикається вся наша країна. Нашою концептуальною ідеєю в проведенні цьогорічної акції «16 днів активізму проти насильства» стало привернення уваги безпосередньо жінок до власного здоров'я, до власних спроможностей. І ще раз задати собі питання, чи все нормально в тому середовищі, в якому я зараз проживаю. Ми чітко впевнені в тому, що багато жінок, в тому числі Полтавської області, не знають, що потерпають від домашнього гендерно-зумовного насильства. На жаль, в цій ситуації живуть роки, десятки років, і нібито все влаштовує. І ми сьогодні хотіли б говорити, і в рамках акції говоримо про подолання стереотипного мислення. Зокрема, якщо ми говоримо про невеличкі громади, селищні, сільські, де питання пригнічення прав, можливостей, якихось, в тому числі фізичного втручання по відношенню до жінки, до дітей, сприймається в цілому громадою, суспільством, середовищем, як певна норма, якась видумана традиція нормальної, адекватної поведінки в сімейному колі. І жінки часто не наважуються, бояться, і в першу чергу бояться суспільного осуду, так як в переважній більшості в тому середовищі, скоріше за все, що перебувають більшість. Тому ми сьогодні хотіли б жінкам довести думку того, що так не повинно бути, що на сьогоднішній день є відповідні служби, які займаються цими питаннями, що не варто жити в колі цього пекла і є можливості вийти з кола насильства. Ми сьогодні активізуємо роботу із територіальними громадами Полтавської області. Ми сьогодні активізуємо роботу з фахівцями соціальної роботи. Ми сьогодні активізуємо роботу в посиленні їх експертного потенціалу в питаннях виявлення, якісного виявлення, перенаправлення жінок, які страждають від домашнього гендерно-зумовного насильства. На сьогоднішній день насправді є велика кількість сервісів, які надають допомогу жінкам. В тому числі наша організація, ми до цього підходимо максимально комплексно, і вивчаючи потреби і проблеми, ми спільно з жінкою вибудовуємо спільний план дій стосовно подальшої її життя. За роки нашої роботи в питаннях протидії домашньому гендерно-зумовному насильству ми зрозуміли, що однією з основних причин того, що жінка не хоче покидати свого кривдника або приймає рішення все ж залишитися в цьому середовищі, це є економічна неспроможність вести самостійно своє господарство, а особливо, коли мова йде про дитину, дітей, і коли
основний той, хто заробляє кошти, це є чоловік, і жінка просто не вірить в свої сили, в свої можливості і приймає рішення залишитися. Тому ми ще раз і в цій акції цьогоріч ще раз активізуємо увагу на тому, що жінки спроможні, жінки самодостатні. І нашою організацією, спільно з нашими міжнародними партнерами, ми піднімаємо питання і формуємо пріоритети з точки зору проєктів і програм, які посилювали економічну спроможність жінок, постраждалих від домашнього та розумового насильства. Мова йде про навчання, мова йде про перекваліфікацію, мова йде про спільний пошук роботи, мова йде про навчання власної справи, самозайнятості чи, можливо, мікропідприємництва. Мова йде про надання першопочаткових ресурсів в започаткуванні власної справи. І насправді на сьогоднішній день є багато випадків, коли жінки, як виявляється, можуть і є ті справи, які б їм подобалося займатися, і вони можуть себе забезпечувати, вони є успішними і вони чітко планують своє життя вже без насильства. До чого ми закликаємо всіх жінок не мовчати, звертатися, говорити про свої проблеми, про проблеми в своїй сім'ї і все ж таки виходити з кола домашнього насильства. Тенденції стосовно забезпечення жінок, постраждалих від домашнього насильства, можливостями самозайнятості, можливостями мікропідприємства підтримують наші міжнародні партнери. Підтримують представники соціально відповідального бізнесу, готові навчати, готові посилювати експертизу, готові надавати першопочатковий стартовий капітал для започаткування власної справи.